Звільнити бранців із полону бойовиків на Донбасі вимагали під посольством Німеччини. Активісти проєкту «В'язні війни» принесли фото полонених українців. Кажуть, доки їх не звільнено, на окупованих територіях не можна проводити виборів. За словами організаторів акції, їхні дії – відповідь міністру закордонних справ Німеччини. Нещодавно Франк-Вальтер Штайнмайер заявив, вибори на Донбасі мають відбутися у першій половині цього року. Коли пан Штайнмайер, міністр закордонних справ, каже, що до кінця літа необхідно провести вибори в Україні і фактично зробити так, щоб польові командири ДНР, ЛНР стали народними депутатами, ми вважаємо це просто абсурдом з огляду на те, що наші громадяни помирають на сьогоднішній день в полоні.